На Закарпатті залишається проблемним питання поширення туберкульозу, серцево-судинних захворювань. В області високим є показник захворюваності на діабет. Такі дані отримали представники громадського центру здоров'я у рамках розробки так званого профілю здоров'я. Це масиви великих даних, які були проаналізовані, дезагреговані і розроблені абсолютно для кожної області України так званий профіль громадського здоров'я. Ми всі розуміємо, що здоров'я населення, підвищення рівня здоров'я населення – це є робота не тільки системи охорони здоров'я, це є робота не тільки організацій, дотичних до цього, але це і є завдання і робота безпосередньо населення. Профіль розроблений на основі проаналізованих даних захворюваності, смертності та народжуваності у області. Моніторили і дані, зібрані із поліції. Проаналізували фахівці 27 показників, які дозволять об'єктивно оцінити ситуацію зі здоров'ям населення в області. Серед найактуальніших проблем в охороні здоров'я населення краю – високий показник малюкової та дитячої смертності. Є багато причин, які впливають фактично, або причини, на жаль, цієї малюкової смертності. На першому місці це смертність, яка пов'язана з станами, які виникли в перинатальному періоді. На другому місці це є вроджені вади розвитку. І на третьому місці це інфекційні та паразитарні захворювання. Фахівці побачили також низькі показники вакцинації серед дітей. Зокрема, батьки відмовляються від щеплення проти гепатиту. Відтак спостерігається і високий рівень захворюваності на цю недугу. Експерти помітили, що на Закарпатті найвища в Україні передчасна смертність від хвороб органів травлення. І не дивно, що такі погані в нас зараз показники по цукровому діабету, по органам дихання чи травлення. Тому що ці програми, які вже є, вони були хронічно недофінансовані. Багато з них були не створені. Відмітили експерти і позитивні показники. Зокрема, в області один із найнижчих рівнів смертності, спричиненої СНІДом та ВІЛ-інфекцією. А ще закарпатці яро не дотримуються правил дорожнього руху, особливо що стосується пасків безпеки. Регіональний профіль громадського здоров'я створили не просто для дослідження. Його дані стануть фундаментом для формування широкого кола регіональних галузевих політик. Необхідно зробити сьогодні правильні висновки, закласти їх у регіональну, державну регіональну політику у сфері охорони здоров'я і починати фінансувати ті заходи, які у нас відверто чітко просідають. У 2022 році мають лягнути в основу єдиної комплексної великої програми здоров'я закарпатців. Профілем здоров'я може скористатися кожен охочий. Тут знайдете і середню обласну статистику, і барометр здоров'я, а ще калькулятор життя. Кожен закарпатець зможе прорахувати свій середній вік тривалості життя. І завдяки цим показникам побачити, як зміна способу життя може вплинути на його якість і тривалість.